Виставка живопису Олени Чех та її учнів під назвою «З вірою до перемоги» вже буде 1 червня. І до нашої студії ми якраз запросили і саму майстриню Олену Чех, художниця, педагогиня, і Ольгу Петровську, майстриня, яка вже навчилася і пише дуже багато гарних робіт. Ми сьогодні будемо говорити про живопис, про ті виставки, які вам вдалося зробити і які ще будуть, і про ту, яка ось в майбутньому вже планується, так? Отож, раді, що ви сьогодні у нас, і дякую. Ми будемо говорити про прекрасне, про те мистецтво, яке допомагає нам жити. І ось недарма ви таку назву створили «З вірою до перемоги». Мабуть, вона якраз саме про це. Так? Так. Ну, ось якраз хотіла запитати у вас, чому саме картини ви пишете ось такі, чому такі жанри, чому такий стиль, чи обрали ви якусь іншу тематику, і взагалі, як люди ставляться зараз до мистецтва, до творчості, до того, що хотілося б зробити? Ну, ви знаєте, картини пишуться – це те, що лежить в тебе на душі або на серці. От. І ти не вибираєш тему, вона сама до тебе приходить. От зараз іде війна. І дуже деколи дуже таке важкий стан на душі, то в цей період я не пишу картину. Я хочу, щоб все-таки люди дивилися на щось прекрасне, на щось красиве, щоб це було радісно людям. Бо і діти, і дорослі, які приходять до мене на заняття, ми стараємося не говорити про війну, ми стараємося говорити про красоту. Якраз це допомагає людям впоратися з цією реальністю, з цією дійсністю. І багато дітей, до речі, отримують перемоги на конкурсах завдяки вам. І це також дуже гарний показник на сьогодні, тому що вони можуть писати. І навіть якщо в них не було раніше освіти художньої, то вони приходять і вчаться вже тут і зараз у вас. Який секрет є того, щоб одразу почати малювати, щоб одразу писати картини? Ну, я, мабуть, учениці вашу запитаю, тому що це також важливо знати, як це робити і як відчувати саму картину. Як говорить моя вчитель Олена Чех, немає перешкод. Якщо ти хочеш малювати, бери пензлик і малюй. Тобто це все ваші роботи, я займаюся у Олени всього 3 роки. Ну, це да, результат. І ось такі чудові роботи. Дуже тонко, дуже так. Ви, мабуть, довго сиділи над цією роботою. Ну, це якщо ми на цю подивимось, так? Подивіться, яка гарна. І тут ну, ще три заняття. Три заняття, і ця заняття. Робота вже готова. Да. Ну, це неймовірно, пані Олено. І якими секретами ви володієте? Ніякими. Крім того, що я дуже хочу, щоб у людини це вийшло. Якщо людина хоче малювати, то я завжди допоможу, підкажу. Ви, якщо подивитесь на наші картини, то мої зовсім інакші. Я, до речі, інакші. Знаєте, зараз покажу цю роботу. Ну, це вже ваша, так? Це моя, так. Пані Лено, такі чудові маки, ну, ми не могли їх не показати. А, подивіться, яскраві, такі насичені кольори. Ось так ці маки виглядають, просто соковиті. Дивишся і хочеться жити далі, хочеться насолоджуватися. І ми в житті і бачимо такі маки, вони є, вони справді відображають нашу чудову українську землю. І на цій землі ростуть і такі червоні, і помаранчеві, і завжди ми бачимо, яка ж краса є. Хочеться не тільки очима бачити, а ще і відображати на папері, на полотнах і залишати десь на згадку ці роботи. Так. Так от я хотіла сказати про те, що кожна людина індивідуальний характер має. І коли малює, навіть ми коли малюємо на майстер-класах, то там одна і та ж тема, а у кожного вона виходить різна. Тому що у кожної людини такий характер. От, наприклад, так взяти Оліні картини, вони дуже такі специфічні і дуже такі, як би сказати, конкретні. Ага. Бо в неї такий характер. Вона... Ми, до речі, зараз бачимо ці світлини, які у вас також є. І ми бачимо, що люди приходять і з задоволенням все це малюють. І багато, до речі, людей приходять і одночасно малюють. Це, мабуть, світла оце, не було. Оце, бачите, не було світла. А діти приходили і дорослі і на малювання, да, і не йшли додому. Ми малювали при свічках. Ви знаєте, пані Лан, це наскільки взагалі вражає те, що таке є бажання писати.
є, був у вас майстер-клас, намалюємо небо. Я бачила, я дивилася, просто дивувалася, як же ви малюєте. Але я тепер бачу, що і діти, і дорослі, вони всі беруть, сідають, є в них планшет, є в них все, що потрібно, є фарби, і вони це все роблять. Справді, коли колективна робота, є якісь у вас побажання, чи ви покроково робите якісь майстер-класи, чи як взагалі працюють люди, адже кожен індивідуальний, так як ви сказали, у кожного свій підхід. От дивіться, якщо це майстер-клас, а не просто заняття, на якому дорослі і діти малюють свою тему, от як, наприклад, Оля малювала ось, то я покроково показую, як це робити на своєму полотні, яке там спереді стоїть. От, а вони за мною повторюють. Я підходжу до кожного, перевіряю, як вони справилися з цим етапом роботи. Угу. І потім йдемо далі. Якщо хтось не встигає, звичайно, є діти, які дуже повільно це все роблять, то ми після заняття, вже на слідуючому занятті, ми домальовуємо вже конкретно кожну частинку тієї картини, де вони там не встигли. Угу. І виходить та картина, яка їм подобається. Вам більше подобаються пейзажі чи натюрморти, чи, можливо, є якісь сюжетні роботи? Що ви взагалі хочете зображувати? Мені конкретно. Я люблю квіти дуже малювати. Квіти дуже цікаво малювати, то там дуже багато відтінків. І люблю пейзажі. Зараз я практикуюсь у портретах. Мені дуже подобаються портрети, і я хочу навчитися малювати так, як малювали раніше от ті такі портрети, які в музеях є. А, ви маєте на увазі саме голландську школу? Так, так. Угу. Ну, справді, там трошки було темним тло, і взагалі такі були роботи виразні, але ми знаємо, що час йшов вперед, і люди, навпаки, хотіли висвітлювати свої роботи, вважалося щось світлішого, білішого, треба, щоб було більше. Ні, мається на увазі, щоб обличчя було наче живе. Угу. От коли ви дивитесь на цей портрет, і не ви на нього дивитеся, а він на вас дивиться. Угу. Оце я так хочу навчитися малювати. Бачите, як добре. Пані Олю, ви коли приходите писати щось, ви обираєте сюжет самостійно, чи вам ваша вчителька допомагає? Ні, як це натхнення, яке приходить, або я щось побачила там у вісні, або десь на картинках, або у фото. От ці картини я знайшла у Інстаграмі, як фотографії. Знайшла, чиїх мастерів воно зроблено. Це Гузман фамілія, американець. Це конкретна гора в Канаді, не в Вашингтоні, а це Нова Зеландія. Тобто у мене пейзажі конкретні, з конкретних місць. Я дивлюсь декілька фотографій з цих місць, тобто з різних боків, щоб була картинка. І потім можете це зробити. Да, а скажіть, будь ласка, якщо це з натури буде, якщо ви поїдете на пленер? Також дуже цікаво. Це вже інша практика, але що вам більше подобається? І то цікаво. Да, насправді, цікавіше для художників, мабуть, важливіше писати з натури. Да. І тоді ви можете вже додавати саме тих відтінків, які бачите сама. Да. Тобто не те, що з'явилося на фото, а те, що ваше око сприймає. Це тоді вже буде кращий і рівень. І фото не передає так. Тобто ти, коли малюєш з фото, ти додаєш своє. Фото, як на мій взгляд, неможливо передати один до одного. Тобто ти все одно акцентуєш увагу на якийсь момент більше, ніж фотограф. Угу. З приводу виставки, пані Олено, скажіть, будь ласка, чи все вже готово? Які роботи будуть там представлені? Чи це дитячі, чи дорослі? І де саме буде проходити вона? Виставка буде проходити на набережній 11, так? Січеславська галерея, угу. Да, художня. 1 червня, початок в 15 годин, о 15 годині. Ми зараз покажемо, до речі, ось я тут на хвилинку покажу, що це буде ось виставка живопису «З вірою до перемоги. Відкриття». І ось тут ми бачимо, що роботи вже готувалися, так? Діти вже писали. Це якраз тут світлина з підготовки. Де був майстер-клас, так. Угу. Це ми малювали якраз гілочку яблуні, і вирішила Оля, вона займалася цією рекламкою, і вона вирішила взяти цю фотографію, вона дійсно дуже гарна. Так, а які роботи будуть входити? Роботи будуть входити і мої,
тому що спочатку я думала зробити персональну виставку. І якась інтуїтивна думка в мене з'явилася. У мене учні, чому і їх роботи не показати? Бо вони так красиво малюють. І тоді ми вирішили, що це дійсно буде і моя виставка, і буде учнівська виставка. Там будуть і діти, дитячі роботи олією на полотні, бо ми тільки так малюємо зараз, мені це подобається. І через це і я вчу тому, що мені подобається. І будуть дорослі учні, які теж будуть представляти свої роботи. Знаєте, зараз в світі взагалі, ну і в Україні також, дуже є багато різних таких приватних галерей, різних інших, де дорослі люди можуть прийти, повчитися малювати. От вони можуть просто сидіти десь просто неба на вулиці і писати, і в кожного буде свій жанр якийсь, і це вже стало доступно. Тобто люди, звичайні, без освіт, без особливих навичок, так, приходять і просто пишуть. Так. І це взагалі дуже добре. Чи берете ви такий приклад? Так. Я так думаю, що у вас свій, мабуть, свій підхід. Але все ж є в світі і такі приклади також. Ви знаєте що? Я вчу тому, що вмію сама. Завжди. Це було на протязі мого життя. Я ж педагог сама по освіті. Через це я вчу всьому, що я знаю. І коли я прийшла до живопису, це було в 2009 році, зовсім недавно, то, звичайно, я почала всіх вчити. А ці всі методики, вони приходять самі. От, наприклад, у нас з'явилася ця гілочка, яка росте у мене, розцвітали дерева. Ну, як його не намалювати? Бузок розцвів. Як його не намалювати на вулиці? Дуже гарно. Да. Або зимою, коли апельсини у нас, оце ялинка. От як не зробити оцей натюрморт і не намалювати його? Ну це ж неможливо. От. Через це ми сідаємо, я кажу, що буде майстер-клас, тоді збираються всі і ми малюємо. От. Так що... Такі звичайні речі нами дуже улюблені. Ми завжди сумуємо за зимою, коли є мандарини, коли є запах хвої. Ми чекаємо весни, коли буде все квітнути і розцвітати. Бузок буде пахнути. Акація от зараз як цвіте чудово. Так. І все це можна зробити, все це можна намалювати і додати якраз краплинку тієї радості до таких тривожних днів, які ми зараз переживаємо. До речі, як ви обирали роботи, які потраплять потім на виставку? Чи було це складно зробити, адже справді у вас художники всі вже на рівні? Чесно кажучи, я брала всі роботи. Бо для кожного художника, особливо якщо це дитина, то для нього кожна робота – це вона його сама кохана. Найважливіша, Найважливіша, так. І ми брали всі роботи, але ще будемо, коли розвістку робити, то ще трошечки будемо дивитися, звичайно. Але зараз я, до речі, ще покажу одну роботу. Ось та, яка тут у нас в студії, ми також її взяли, щоб вам показати. Це такий портрет, подивіться, автопортрет. Коли я молодша була. Так, бачимо, що ви з гілочкою винограду, настільки приємний автопортрет такий. Це треба себе так побачити, звісно, щоб намалювати, щоб зрозуміти, що є посмішка, є щось іще. Взагалі кажуть, що автопортрет, насправді, дуже складно писати, тому що ви себе бачите не так, як вас бачать інші. Так, да, я перший мій автопортрет, знаєте, який був, коли я сіла отак перед дзеркалом, тоді тільки починала малювати, і намалювала себе, значить, на листочку якомусь. Дочка прийшла, каже, мамо, тут якась бабуся, що це ти намалювала? Я кажу, ну як же, я ж бачу, там в мене морщинки, там в мене щось там. Вона каже, ну ні, ти що, тут років на 30 старша від тебе жінка. Через це, коли я малюю зараз автопортрети, я трошечки їх прикрашаю. А це правильно. Ми ж хочемо бути... Ну, насправді, вік – це ж така справа, що можна десь щось... В очах він все одно буде залишатися, так? Так? І в будь-якому випадку, просто це ж картина, це портрет, не дарма художники, особливо ті, які при дворах були, писали, якщо писали вже вони, кого треба було, то вони то, трошки прикрашали, так, звичайно. Так. І я зараз, якщо пишу портрети на замовлення, то я, звичайно, трошечки краще роблю. Угу. Тому що колись мені було, можна, да, так, приклад? Так. Колись прислали мені фотографії, по фотографії я б малювала,
прислали дві фотографії дітей намалювати. І я так дивлюся на них, а вони якісь некрасиві такі діти. А коли я почала малювати, я побачила, які там мигдалевидні очі, які там губки красиві. Прям. І знаєте, такі красиві вийшли портрети, вони були схожі на тих дітей, але трошечки були кращі. Але ж, знаєте, справді, фото не завжди передає дійсність, так. І в житті людина може бути зовсім іншою. Тому, мабуть, з натури ще краще було б, так, щоб ця людина прийшла до вас, сіла перед вами, і ви вже зробили те, що це потрібно. Так, це, ну, це справді так вгадати потрібно. І наостанок вже сьогодні хочеться також, мабуть, закликати людей робити те, що вам подобається. Писати, малювати, читати, декламувати вірші, співати, хто що хоче, але щоб люди справді приходили до творчості, бо саме творчість може врятувати від найгірших станів, які можуть з нами траплятися в такий тяжкий період, який ми зараз переживаємо. І тоді з силою, з вірою ми будемо йти далі, обов'язково. Але сили треба десь брати, так? Ну, від вас, будь ласка, якісь рекомендації для тих людей, які, можливо, ще не вміють малювати, так? Ну, ми, мабуть, з пані Олі почнемо, а пані Олено, ви вже тоді завершите. Так, в мене єдине побажання – не боятися. Не боятися починати чогось нового, чогось незвичного, того, що вам хотілося давним-давно, але не було часу. Починайте. Так, дякуємо, чудове побажання. Будь ласка, це, пані. Це правда. Просто взяти і почніть. Хоч потрошечки, хоч малесенький, але якщо у вас є бажання, просто починайте. І зараз у нас на виставці будуть, я спеціально відібрала такі номери, у нас будуть номери невеличкі, тих дітей і дорослих, які щось роблять. У нас от Людмила Петрівна є, вона пише вірші. Вона буде читати свій і малює. Так це не просто виставка буде. Це не просто виставка. Є діти, які і малюють у мене в галереї, ну, в студії, і танцюють. Вони будуть танцювати. Тобто ми, наша галерея, наша студія, ми стараємося, щоб всі відкрили всі свої здібності, які хто має. Чудово. Пані Олено, це взагалі зараз, мабуть, ще не було таких виставок, так, де можна було би побачити не лише роботи, а ще й інші таланти людей, але це чудово, це добре. І я так розумію, що прийдуть не тільки учасники, а можливо ще і інші люди, які хотіли би також приєднатися і знайти в собі, відшукати ті таланти, які допоможуть їм розкритися в майбутньому. Я вам дуже дякую за ту вашу справу, за те, що ви скільки пишете чудових робіт, що радуєте наше око. І справді хочеться, щоб все було лише на краще, а ми зустрінемося з вами за декілька хвилин. Дякуємо.